В одному з інтерв'ю ти казала, зі мною важко. Ти себе вважаєш важкою людиною? Так. Да. Чому? А ти що, не бачиш? Та поки що не видно. Ой, та ладно! Я дуже тяжка людина. Як? Я емоційна і прямолінійна там. І мені щось не подобається, я ніколи це не приховую. Там, я вивалюю все зразу в лабєшник. І люди інколи просто офігівають, просто ловлять блєдного, розумієш? Я тільки що там була на одній радіостанції, там був певний невеличкий нюанс, і я там просто залетіла на такій казі, я кажу, короче, ну серйозно, то це неправильно, ви тут не так зробили, як треба, там, егей, наїхала на них. Чуть-чуть. І вони б нормально сприйняли, посміялись, вибачились, типу, що все ок. Тобто я за чесність і за прямолінійність. Тому, да, зі мною важко. Я не буду посміхатися, коли мені щось не подобається. Я не є людина, яка підлаштовується під ситуацію. Я не підлаштовую ситуацію під себе. Ні, я максимально намагаюсь бути комфортною для людей, які поруч. Але при цьому я є чесна. Тому якщо якийсь є момент, який мене не влаштовує, я, звичайно, про це говорю. І плюс я дуже емоційна. Оце 100%. Тобто я сьогодні там нам не давав припаркуватися якийсь чувак. Він перекрив просто дорогу, розумієш? Він став не там, де треба, ми могли заїхати. Я вийшла, просто відкрила йому вікно, кажу, альо! Дядя, давай, реально. І пі-пі-пі. І він поїхав, він поняв, що він не правий, він, як то кажуть, звалив. От якось так. Ну, знаєш, з другої сторони, а це кльово, напевно, коли ти знаєш, чого від мене чекати. В якому сенсі? Я то, може, і не передбачувана, але я є справедлива. То якщо ти по-людськи, то і я до тебе по-людськи. Якщо ти до мене з гавніцом, то сорі, і будеш получати по шапці. Правильно я все говорю? Ну я насправді люблю людей. Да. Якщо брати загальному, я взагалі дуже люблю людей. Всіх. І я ні на кого не злюся в більшості випадків. Знаєш, легше всього так буркнути, що я зразу, і забути. Одні ж носити. Да, сказати, слухай, ти тут лаханувся там. Або я якщо, наприклад, щось роблю не так, повірте, я тут же вибачаюся. Сорі, я лох, я там не так зробила. Я зразу, тому що я не хочу носити це в собі. Як той момент, що я щось зробила не так, або момент, коли мене хтось там чимось задів. Я зразу це випльоскую і живу далі. І по рукам, і пішли далі. Не треба носити на собі. Оці всі образи і тому подібне. Наталя дуже просить за питання. Привіт. А що там? Красненька? А це в мене, я коли емоційно, я йду червоними п'ятнами. Ну, жарко мені. Так, да, дуже жарко. Наталя дуже просить, щоб я прочитав її питання. Привіт, мамо, рада вас бачити. Дякую за вашу творчість. Особливо остання пісня просто бомба. Сьогодні дякую. Будете в радіоефірі. Поважаю вас. Боже, моя кица. Наталя, так? Да, вже тут пише, вже ображається на мене, що я не зачитаю. Наталя, привіт. Ну він, бачите, такий собі чолов'яга, не дуже, бачите? Я жартую. Не обіжай Наталі. По-перше, дякую. І я сьогодні буду в ефірі, так. Я, до речі, я думаю, що вже всі знають, що я веду вечірнє шоу на одній прекрасній радіостанції. Можна ж сказати? На радіо Енерджі. Вечірнє шоу тобі. Кожен день по будням з 7 до 9. Мамка сидить в ефірі. І сьогодні буду. Да, вчора не була, бо була на Юні, а сьогодні буду обов'язково тішити вас. До речі, от один вектор, який я собі дозволила, тому що взагалі артист мало на що ще знаходить час, окрім своєї творчості. Но ще одна моя слабинка – це радіоефіри, які я є радіоведучою. Ну, не тільки радіоведучою, і телеведучою, і тому подібне. Ну, от радіоефір – це кайф. От я вже 2,5 роки веду вечірнє шоу на Енерджі, і я реально кайфую. Тому що там, знову ж таки, все просто. Я дуже ціную простоту в людях і просто живе спілкування. От там це виражається як найбільше. Тобто ми можемо бути собою, ми говоримо з людьми, вони кльові, вони нам пишуть. І от я просто обожнюю спілкування з людьми. От це той випадок, коли да, коли це моє. У тебе в інстаграмі 204 тисячі підписників. Підписники. Підписники, так. Я ж говорю, що щось з ним не так. Хто ці люди взагалі? Як ти взагалі можеш назвати своїх підписунів? Підписунів. Я їх називаю підписуни.
Слухайте, до речі, нам треба придумати назву моєму фан-клубу. Я, от, чесно кажучи, до сих пір не знаю, як нас всіх. Нас треба якось назвати, правильно? Мамаріканці. Мамаріканці, мамайці, мамони. Я не знаю, я чесно. Давайте ми влаштуємо потім якийсь конкурс на подарунок, не знаю, або ще щось. Ви можете зараз писати варіанти, або мені в дірект в інстаграм. Я, до речі, завжди відповідаю своїм шанувальникам в діректі. Вони знають, я їм відправляю або сердечки, або відписую. Я дуже їх всіх люблю. І от це правда. Тому давайте ми реально придумаємо назву шанувальникам Мами Ріки. Бо мені аж самі цікаво, там є Мілавінатори, там ті не карліки, там Фантіна. Може, ми щось нам теж придумаємо в кінці кінців, нас же достатньо. От, так що давайте. Я чекаю варіантів. От, знову пише Наталія, Мамаріка, я вам напишу сьогодні меседж. Все, Наталя, чекаю меседж. Серйозно, відповідаю на пацана, що відповім. Твій голос дуже легко. Дуже легко узнаваємо. Дякую. Це є таке. Я інколи сідаю в таксі, знаєш, там, типу, кіпарик, там, без мейку, там, знаєш, залажу в машину, і просто водії там по голосу пізнають. Причому неважливо, якою мовою я спілкуюся, тобто вони завжди пізнають. Ну, якось так, якийсь тембр такий чи що. Ну, це ж добре, напевно. Що а мене пізнають. Ти їздиш? Да, я їжу в метро. Рідко, правда, зараз чомусь останній час. Якось зимою просто холодно було туди, поки дійдеш до того метро. Тому що, так, мене возить, мене зараз є воділа. От. А насправді я їжу, бо це абсолютно для мене не є якимось там, я не знаю, це нормально. Я більше скажу, бувало таке, що в метро пізнавали, підходили, фоткались. Або, знаєш, буває, там типу, сфоткають і викладають, відмічають в інстаграмі. Мама в метро, там я там в наушниках. Це, типу, дуже мило і це кльово. Це швидко і це зручно. І не така вже я суперстар, розумієш, щоб там, типа, коротше, я звичайно смертна. І я вам більше скажу, я знаю, що голівудські артисти дуже часто західні їздять в метро. Є фотки, де Кіану Рівз просто в метро роз'їжджає. Тому це нормально. Це є нормально. Вже перший варіант є. Фан-Ріка. Фан-Ріка? Теж Наталя написала. Фан-Ріка, ми подумаємо. Фантіна вже є, так? Да? Ну все, значить будемо далі. Запозичення. Будемо думати далі. Накидайте ще варіанти, так. Да. Зараз буду писати. Анна із Києва пише, задумуєшся о дітях. Це не моє питання, зразу кажу. Та ладно, що ти, типу, зняв себе там, якщо що, це не я. То все написано, те, що можу скрізь зробити. Я само собою, що я задумуюсь. Мене просто, знаєш, типу, бісить, що деякі там люди, які не до кінця знайомі з моєю творчістю, особливо, я не хочу ображати категорії людей, ну, люди, які не дуже розуміють мою творчість, скажімо так, не моя цільова аудиторія, вони думають, що мама Ріка, тому що я рожениця. А вони думають, що я назвалась мама Ріка, тому що я мама. Це так дивно, що це просто капець. Я кажу, як можна взагалі до цього було додуматись? Ну, коли Ліл Мама або там, ну, купа R&B-артистів, хіп-хоп-артистів, яких є приставка мама в псевдонімі, ну, це ж не значить, що вони всі когось народили. От, це я просто так, вибачте, да, там, висказалась. А насправді, да, я мрію про першого кіндера. От. Але поки що, якось ні. От у мій піарщик сидить, Маша, що ні, рано. Не гризи ногті. От. Маша, що ні. Ну, тому що ми поки що дуже активно займаємося Мамарікою. І тут фу, нам подобається, що відбувається з нашою музикою. Вона набирає обертів. І дуже хочеться сконцентруватися зараз на цьому. А потім, за якийсь невеличкий час, я просто пообіцяла вже Сєрому, що це по-любому буде. Тому якийсь там, не знаю, прийде кусочок часу, нам прийдеться цим питанням зайнятися. Я б така, що я б відкладала це надалі, тому що, ну, я розумію, що чоловік, ну як, типу, він бере в цьому активну участь, але все рівно найосновніша відповідальність на мені – виносити, народити, потім, ну це ж все життя, розумієте? І мама – це найважливіше слово в нашому житті.
Тому я розумію, що це відповідально до цього треба підійти. І поки що максимально відтягую цей момент, щоб потім насолодитися материнством сповна, а не, знаєш, там одною ногою там. Хоча мені здається, така мамаша буду, що я якраз буду з ним, да, тягатися всюди. Буде. Ну, будеш ти бавити. Що щас? Ти уволена. От. Ну, ми хочемо дітей самостійно. Я думаю, що батьки підганяють, да? Мами, да, мами, да, боже, всі підганяють. Якось так. Ну, нічого, я обіцяю, що ми задумаємося над цим, і це не так далеко в ящик я відкладаю цей момент, по-любому, тому що, ну, інакше... Ну, я така людина, що через місяць вже буду на концертах. 100%. Тому, якби, зараз це реально. Є няні, є там бабусі, от. Ну, то 3 роки не будеш сидіти, так? Ні, це таке, ой, це така відмазка. Мені здається, ці дівчата, які там вже 5 років пройшло після народження дитини, а вона до сих пір в декреті, це просто вона не хоче вертатись до роботи і все. Тобто тут, ну, подивіться, ну, хто? Хардкіс там, Юля, там, хто там? А Тамерлана Альонова, а Регінка наша. Всі народжують і тут же працюють. Ну, це просто, я захоплююсь. Вони мало що виглядають кльово, вони в роботі, вони встигають все. Тобто це реально, було б бажання, от і все. Прочитаю питання, на яке ти відповідала раз 350, не раз точно. Афанасій запитує, а коли весілля? О, Господи. Ну, я не можу не задати це питання, тому що люди ж питають. Афанасій, ну що? Весілля, слухай, ну чесно, вам воно так свербить. Це ж переживають за маму. А що за мене переживати? У мене все добре. Це хіба щось міняється ж там в паспорт? Я взагалі не розумію, чого так всім важливо то весілля. Ну я не та дівчина, знаєш, яка там мріє раз в житті бути принцесою. Ну що це за підхід? Ну я вважаю, що принцесою дівчатка, милі мої, пісня проліски, знову ж таки, про те, що ви принцеси кожен день. Ви не тільки на 8 березня, тільки в день весілля, тільки на день народження. Ви кожен день заслуговуєте уваги. Кожен день заслуговуєте любові. Не чекайте цього дня весілля, як останній поїзд, я не знаю, або перший. Ну, там... Це просто звичайний день. Нічого не має мінятися в вашому житті. От якщо у вас після весілля щось міняється, то значить це щось не то. Тому що якщо вам до весілля фігово, то після весілля краще не буде. Як на мене, має бути так само добре, як і до. От. Ну, от у нас сьогодні день, завтра весілля, післязавтра все так само, як і було. От тоді це нормально. Цей штамп не повинен міняти нічого в вашому житті. Тому нам, по факту, поки що не свербить. Буде в нас вільний час, я хочу просто вирватися кудись подалі, кудись там на острови. А ти знаєш, на острови летіти там 20 годин, довго летіти. І щоб летіти туди на 10 днів, це смішно. У нас просто поки що більше, ніж 10 днів на відпустку просто немає такої можливості. В Сергія мого зйомки постійно, він є ведучий одного вечірнього шоу на одному каналі, телеканалі, і він його не відпускають надовше. Так само в мене плотний графік. От коли у нас буде більше, ніж там 2 тижні, ми задумаємося над цим, сіганем на острови, я вдіну купальник, і ми розпишемося на пляжі. І зроблю вам фоточку в Інстаграм, що типу «Дан». Весілля, галочка, є. І все. Просто на Рамову хочу побачити, як тебе весільний сукні. Не буде. Не цього буде. Не буде, ні. Не буде. Ну куди? Ну серйозно, уявляєте, мама, от в цій пачці. Там, так, ну. Є ж різні весільні сукні. Ну це буде максимум щось таке лайтове, в'язане, прозоре, там, з квіткою волосся. Ніякого там супер там вбрання не буде. Це буде мило і по-пляжному, і, ну, однозначно я не прав. Можливо, через 10 років там відсвяткувати якусь там річницю, да. Ми ж собі запахаємо, коли не буде шкоди тратити на це гроші. Зараз мене тисне жаба тратити на весілля великі гроші. Ну, серйозно, за ці гроші краще поїхати в відпустку, весільну подорож, о. Аніж, ну серйозно, тратити, блін, там якісь шалені бабки, щоб накормити всіх сусідів. Я якось вже, не знаю, вже виросла з того віку, щоб так якось невідповідально підходити до своєї праці. Ти ж працюєш, заробляєш, хочеш тратити на себе. Я взагалі вважаю, найкращий подарунок для себе – це подорожі. Подорожі і бачити світ. Це найкраще, що може бути, однозначно.
Не плаття, не торти, не ото все. Не салати там. Не салати, так. Ні, ну знову ж таки, комусь подобається, комусь пасує, будь ласка, якщо вам це приносить задоволення, і класно, і молодці. Я дивлюся іноді весільні фото, в мене навіть сльоза тече. Я серйозно, ну, як щиро тішусь за людей. Але от мені, ну не. Я, напевно, стільки співала і працювала на тих весіллях, стільки бачила мордобоїв, і там, коли я співала пісню «Ніч у барі» на весіллі, і розумієш, там драка, і там летить стакан з віскі комусь в морду, в мене «Ніч у барі» знов, як в моєму кліпі, розумієш, і там просто охорона несеться там. Ну, чесно, після таких зрелищ я просто, ну, типа, не знаю, чи я хочу от таке весілля. Девішника теж, да, не буде? Ні, девішник буде. А, це буде. Девішник буде, тому що я хочу стриптизера на весілля. Сорі, серий, але якийсь... якийсь голий мужичок, ну просто там, балабонами потрусити. Ну потанцює нам чи що, в кінці кінців. Можна відірватися вже перед, як така, началом великого кінця. Хай же там залетить якийсь красавчик, пожарник якийсь нам потанцює з дівчатками. Да, девішник, да, ти теж запрошена. Ти, а ти, ну хіба в образі стриптизера, я не знаю, як тебе запросити на це, по цю подію. Ну а чо? Що піде чи що? Ну, я не знаю, ми щось придумаємо. Да, в будь-якому разі. Ну так, да, ми якусь роль підберемо. Там, знаєш, або там міліція, яка там арештовує, знаєш, там ви арештовані, там всі діла. А? Сантехнік. Сантехнік, да, там вичищає труби. Коротше, девішник буде по любасу. От, знімати ми про це влог не будемо, тому що скоріше що це не буде цензура. Ну так, да, і мальчишник теж. Я наполягаю, це а? Це можна прикрити. Да, так, квадратиками. Ну я хочу сказати, що я і мальчишник, я наполягаю, щоб був мого Сергійча, і теж хай буде стріп, хай будуть дівчонки, я тільки за те, щоб він відірвався. Каже, сірова. Ти сама йому знайдеш тебе? Конечно. Ну слухайте, це ж не зрада, це просто танці, і це прикольно, весело. Це розваги, хай розважається, поки ще є така можливість. Поки молодий. Угу. Потім будуть у вас заголовки, мама Ріка. Як, так класно, що там буде за заголовок? Хоче бубінці. Чи що там, я не знаю. Кошмар. Ну що правда. Ой, так. Вирвали з контексту, це називається. Така робота. Ужасна у вас робота. Ми жалуємося. Ірина пише, коли були тобі відео на твоєму YouTube-каналі? Влоги, да? Так. В нас пауза з влогами, чесно признаюся, ми не знаємо поки що, куди рухатися в цьому напрямку. Ми трошки втомилися знімати одноманітний контент, і немає в нас на нього стільки часу, тому я обіцяю, що вони відновляться, але коли і що це буде, я поки що не знаю. До речі, ну, цікаво, що вам хочеться побачити на моєму YouTube-каналі. Можливо, накидайте мені в директ варіантів, що ви б хотіли бачити, які відоси, щоб ми знімали. Тому що, ой, зазівала мать. Тому що, що ти смієшся з мене? Поки що ми не знаємо, що далі знімати. Поки що пауза. Ну вони будуть. Вони будуть передивлятися старі влоги, там їх дофіга, поки що слідкуйте за моїми сторіс. Я постійно щось знімаю. От. А далі, однозначно, якийсь контент будемо випускати. Просто хочеться, щоб це було не одноманітно і вам це подобалось. От і все. Тому ми поки що в роздумах. Для питання приходить, часто тобі пропонують щось рекламувати в соціальних мережах. І що ти ніколи не будеш рекламувати? Крем для геморою. Раз. Я ніколи не буду рекламувати. Це, ну я не знаю. Там, що там ще? Алкоголь, напевно, пряма реклама алкоголю точно ні. Ну, тому що, ну це якось, я не знаю, там, сіги, сигарети. Тому що то, що я там сильно не вживаю, да, там, я, ну, напевно, і не раджу іншим, точно несу відповідальність перед своїми підписунами. Я
не хочу вам радити те, що може вам бути шкідливим. Тому я взагалі рідко рекламую, ви бачите, в мене не зашорена сторінка якоюсь там гавна рекламою. І навіть якщо вона є, то вона досить корисна і вона завжди перевірена на собі. Я ніколи не роблю пости з продукцією, яку я не пробувала на собі особисто. Оце 100%. Можете сміло розуміти, що це на норм. Якщо це шмотки, я їх реально ношу, якщо це крем, я реально ним користуюсь і тому подібне. Тому от я не є, розумієш, я в першу чергу артист, а потім все решта. Потім ведуча, влогер, актриса і тому подібне. Тому в першу чергу я артист, який несе меседж своїм людям, які на мене підписані, які мене слухають. Я не можу толкати якесь ге. Бо я інколи заходжу на сторінки влогерів, я просто офігіваю. До мене заходила якась реклама якихось парфумів, знаєш, типу там купи 3 банки і ще 40 в подарунок. Типа фейки по 200 гривень. І вони пропонували солідні гроші за цей пост. Я кажу, ви серйозно? Оце ВОВО я буду толкати своїм підписникам? Це чуш. І я заходжу на сторінки, ви не повірите, нас круті влогери нас рекламували. Я реально заходжу на влогерів, де поляму підписників, і вони оцю туфту толкають. Їм, в принципі, все одно. Я так не можу робити, тому що я перед вами маю певну відповідальність, і я вас хочу берегти від цього фуфла. Тому повірте, такого от не буде. Буде тільки, якщо це буде, то щось буде дійсно достойне. Це от 100%. Ну, активним блогером себе назвати не можна. Я такий пасивний блогер. Є такі пасивні блогери, да? Пасівка я блогер. Ну, все ж таки, 200 тисяч це теж немало. Ти знаєш, щось таке робиться з інстаграмом, я чесно признаюся, якийсь, я не знаю, якийсь, в останній час у них збиваються щотчики, вони щось там відбував, вони чистять ботів, чи що, я не знаю. Коротше, в мене стільки людей додається, а кількість підписників не збільшується. Я не знаю, в мене кожен день додається дуже багато людей, а щотчики стоять на місці. Тому по факту їх вже більше. Ну чомусь щось там, я так розумію, Фейсбук, здається, дуже активно взявся за боти, за сторінки, які просто не підписуються, але не лайкають. Коротше, зараз щось там відбувається. Ну нічого, в будь-якому разі моїх 204, це моїх кровненьких 204, і ви в мене топчик, як то каже. Тебе просять заспівати трошки пісню про ліски. Да? Да. А хто просить? Зараз скажу, хто. Це ти придумав повідомлення? Та не придумав. Ну я теж. Ну так і знала, розумієте, десь хтось просив. Просили, я теж. Та без питань, господи. Ну, я присвячую цю пісню всім, по-перше, дівчатам, по-друге, і хлопцям. Нехай весна вже нарешті настане, бо чесно кажучи, тільки що були на вулиці, просто ужас, як холодно. Тому нехай вже потепліє і він покохав її по весні, бо її очі мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі мов проліски, проліски. І тут дон-дігі-дон, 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 дон-дігі-дон. Всім дон-дігі-дон. Кожну хату. Все, дякую за відповідь і завершальне слово, побажання для прихильників, для всіх, хто писав питання. Запрошую на концерти. Ой, народ, дякую за те, що ви задавали питання, за те, що вам цікаво. А, да, до речі, можна, да? Да. 4 квітня відбудеться день народження Радіо Енерджі, вечірка Енерджі Бердей Паті. Ви можете в моїх соцмережах побачити анонси, купуйте квиточки, приходьте на нашу круту вечірку, і це буде концерт, де я буду співати, от, і вести, і співати, і взагалі слідкуйте за моїми соцмережами, приходьте на мої концерти, і я вам хочу сказати, народ, я вас дуже сильно люблю всіх, от чесно, і все, що робиться в моєму житті, все робиться для вас. Дякую, що ви з мамкою. Мамка вас страшенно любе через «е» в кінці. Вони знають, в чому прикол. Чекаю від вас варіанти назви нашого фан-клубу. І міцно кожного з вас обіймаю. Всім дон дігідон. До нових зустрічей. І зараз ще півгодини буду включатися.